В ефірі «Своя правда» ми продовжуємо говорити про конкурс логотипу міста Суми, як він відбувався і проходив. Нагадаю, що в студії у нас Тетяна Іванова, доцент кафедри психології СМДУ, кандидат психологічних наук, Ярослав Яненко, керівник секції реклами і зв'язків з громадськістю СМДУ, Сергій П'ятаченко, краєзнавець, Юля Шатава, експерт з маркетингу, Олег Шатава, арт-директор студії відеопрезентацій. Нагадаю, що до розмови ми також запрошували організаторів цього конкурсу, секретаря міської ради, також заступника мера Андрія Баранова, він не з'явився. Також ми запрошували директора агенції промоції міста Суми Людмилу Фесенко, вона також не прийшла. Телефон прямого ефіру 617-107. Ми хотіли, щоб наші глядачі активно обговорювали конкурс логотипу, прокоментували і висловили своє бачення, своє враження, чи чули вони, з чим саме у них асоціюється місто Суми, що б вони хотіли, щоб було зображено на емблемі міста, на логотипі, що відображало бренд міста Суми. Пане Сергію, ми продовжимо. От ми говорили до цього, нагадаю нашим глядачам, які щойно долучилися до нашого ефіру, про те, що логотип, бренд – це логістика, да? Внутрішнє наповнення, і що воно має нерозривно зв'язано з історією і майбутнім нашого міста, і є легенда, так? Ну, із тих концепцій, які були представлені на конкурс, в фінал вийшов цукор, квіти і сумки. Ну, цукор, як ми вже з'ясували, це швидше за все минуле і повернення до цукрової столиці Сумам найближчим часом не світить. Квіти не носять нічого такого унікального і особливого, що було брендом саме міста Суми. Залишаються оці сумки. Треба з ними розібратися, звідки вони взялися. Вперше я зустрів цей переказ у Філарета Гумілевського, який пише в 1857 році, цитую, «Древній герб сього города в серебряном полі три чорні охотничі суми з перевязями і золотими пуговками указывают на предання, а происхождение названия местности. По этому преданию у речки Сумы найдены были три охотничьих сумы, и по ним дано название местности с ее речками. Предание может быть признано справедливым в отношении к речкам, но не в отношении к названию или происхождению города, который назывался Суминым, очевидно, по речке Суме. Ну, тут справедливо слід відзначити, що місто Суми – це трохи пізніша форма, бо спочатку був Сумен. І, відповідно, малювати Сумен було незрозуміло, а вже коли утворюється форма плюралі атанту, множинності Суми, то, мабуть, той, хто малював герб, а герб був затверджений в 1781 році, можливо, вийшов просто із омонімії Суми як назва міста і Суми, як він з російської мови, це багато сумок. А багато сумок – це три, бо у фольклорі три богатирі, три брати, три там, дороги, всього три, тобто всього багато. От і на гербі було намальовано три сумки мисливських спочатку, про скарб, про який говорила Коршунова на початку, там і не йдеться. Про скарб ми зустрічаємо вже пізніше у священника Левицького, який говорить, що це були сумки із царським золотом, але плутається, чи то вони загублені, чи знайдені, чи спочатку загублені і знайдені. Тут, можливо, така ситуація, що спочатку був ось цей герб, який просто пояснював, що таке Суми. Угу. Особисто ви за А потім вже з'явилося пояснення. Сергій Васильович. Я тільки за золото, за сумки з золотом. Але, до чого я хотів сказати, що Суми, на жаль, дуже бідні в плані міських легенд. І для художника їх дуже мало, для того, щоб він міг вибрати. Ну, не сумки там, а щось інше. Ну, не щось інше, а щось третє, четверте, п'яте. І тому ми, відмахуючись, а я знаю, що багато і до сьогодні ставиться так доволі скептично до міських легенд, що тільки архівні якісь там ці сухі факти є важливими, а народна фантазія її не треба популяризувати і забивати. Якби оце у нас був вибір із тих легенд, то ми б могли взяти, крім сумок, і ще щось інше, і художник би з задоволенням намалював. Тому можна шукати і працювати ось в цьому напрямку повернення до історичної такої образної пам'яті. Ярослав Яненко, керівник секції реклами і зв'язків з громадськістю СМДУ. От, власне, як ви прокоментуєте, що на логотипі має бути зображення? Перспектива вперед, в якому напрямку розвиватися, чи наша історія. І, власне, як ви прокоментуєте роботи, які були представлені, як аматорами, що вперше брали участь, і так уже відомими дизайнерами, які вже давно працюють на цьому, займають цей сегмент?
Дякую. Я хотів би сказати про те, що, можливо, ми забагато хочемо від розробок авторів. І звучать як синоніми бренд, звучить логотип, звучить концепція. Концепції бренд – це серйозні речі, вони не можуть бути розроблені однією людиною, тим більше протягом невеличкого часу. Логотип – це емблемка, це щось красиве зображення, яке можна використовувати в рекламній продукції. І взагалі, ну, мені здається, що масовій аудиторії, мешканцям не пояснили, навіщо це проводиться. Наведу приклад особистий. Коли я там репостив щось про цей конкурс, мені написали у Фейсбуці моя знайома, яка зараз мешкає за кордоном. І вона питає, а що, традиційний герб міста вже не підходить? Довелося пояснювати, що це зовсім інше, що це може використовуватися в рекламній продукції, в сувенірній і так далі, і так далі. Так ось, відповідно, мабуть, тут велике питання стосовно проведення конкурсу. Ну, мабуть, багато це чи мало, там скільки? 44, здається, особи взяло, 44 роботи. 80 днів, так? Ну, по-перше, стосовно періоду проведення конкурсу, це літо. Літо, коли, по-перше, люди відпочивають, і творчі люди також, а по-друге, все ж таки, це, мабуть, для логотипу варто залучати і аматорський конкурс, тому що професійний конкурс, він зовсім інакше проводиться, він не масовий, коли долучають лише професіоналів. Влітку не можна залучити фактично, ну, не можна мотивувати студентів творчих спеціальностей. От я знаю, за аналогією зі своїми студентами-рекламістами, коли проводиться який конкурс, їм треба нагадати, що от варто взяти, бо вони, можливо, бояться трошки. Їм треба якось допомогти порадою, сказати щось добре. Літом цього зробити не можна. Ну, хіба що написати у Фейсбуці листа, але ж це не діє. Другий момент, 44 – це багато чи мало. Їх могло бути 144, їх могло бути більше, якби було більше часу і так далі. Але особисто мені б хотілося побачити всі роботи. А, ну, масовий 5. А не лише 5, так? А не лише 5. Справа стосовно механіки. От взагалі, чому виникли оці проблеми? Ми бачили в сюжеті, що незадоволені автори робіт, ну, от є якісь проблеми. Коли на останній етап конкурсу виставляють онлайн-голосування, виникає дві проблеми. Скільки людей проголосувало? І другий момент, чи не було підтасовок? От в даному випадку проголосувало мало людей. Чому теж питання? Можливо, тому що пересічний користувач інтернету лінивий і не хоче додатково реєструватися. Було б на Фейсбуці реєстрація, ну, мабуть, через Фейсбук голосування було б значно більше. Але чи були б теж боти і підтасування? Мабуть, були. Можливо, варто було б поміняти місцями. Спочатку 44 роботи викладаються, наприклад, той же Фейсбук, це просто. І йде голосування, лайки. Там і відбираємо, ну, 10, 5, скільки там, не суть важливо. Можливо, якщо набрала робота там 200-500 лайків, найкраще. А потім другий тур, коли вже починається експертна група відбирати. Взагалі, в ідеалі, на мій погляд, коли привертається увага до робіт, і другий тур можливо дати учасникам, які вийшли до другого чи до третього туру, може бути і три тури, можливість доопрацювати свої роботи. Коли ми привертаємо увагу глядачів, слухачів, громадськості до цього конкурсу, тоді голосувати буде більше, тоді цікавість буде. І, ну, як фінал, мені здається, коли вже там залишиться 5 найкращих робіт, можливо, це має бути відкриті презентації такій художній раді міста, куди відуть поважні люди, дизайнери, художники, фахівці, і телебачення це буде транслювати. Ось тоді, як фінал, як аналог, що ми бачимо на телеканалах всеукраїнських, цікаві фінали, як за яким слідкує багато людей. Ось тоді, мабуть, це буде гарний інформаційний. Це приблизно і в моїй уяві, коли ви розповідали, це якась трансляція відбувається в прямому ефірі, коли демонструються на екрані відібрані роботи, ті, які мали піти, але чогось не вистачило, якимось критеріям вони не відповідали, де наглядно всі люди, жителі міста Суми, можуть слідкувати за перебігом подій. А тут ми бачимо, якось повз нас пройшла ця подія. Багато почув пізно і не зміг взяти участь у цьому конкурсі. І, власне, ніхто не може для себе визначити, за яким критерієм. Там було сказано, так, оригінальність, там, відповідність. Але все ж таки, що було визначальним? Тому, ну, от онлайн-голосування, про яке небагато людей і знало. Для нашого міста близько 500, так? Голосів – це занадто замало. От як ви прокоментуєте, Юля, як ви вважаєте, чому така низька цікавість була у людей, у пересічного громадянина до цього конкурсу? І багато людей просто не проголосували.
Ну, на мой взгляд, возможно, следовало дать больше информации об этом еще в самом начале. То есть, возможно, был смысл хорошо разогреть аудиторию, вообще провести, возможно, несколько эфиров, пресс-конференций, каких-то круглых столов, да, в принципе, узнать, насколько населению, или разъяснить, почему важно для города сейчас такой вот логотип сделать, да, что это нам, какие возможности это для нас откроет, как для города в целом. И как-то немножко аудиторию, ну, что называется, раскачать. Посмотрите, как проходят запуски фильмов, айфонов, да, то есть, как долго прогревается аудитория, прежде чем фильм выходит. Часто мы приходим в кинотеатр что-то смотреть, и у нас идет анонс фильма, который будет аж в конце года или аж через полгода. Да? То есть, и все это время, каждый раз, когда вы попадаете в кино, у вас есть анонс, вы видите в интернете какие-то публикации на эту тему, да, там трейлеры и так далее. Здесь тоже публику надо раскачать. Люди жили, никакого логотипа не было, многие даже не думали. Да? И для того, чтобы людям это стало интересно, надо эту мысль вообще поселить в голову, что такое может быть и зачем это нужно. Тобто промоція не спрацювала? Да. И в таком случае они бы больше следили. Олеже, как вы прокомментируете? Как вы считаете? Ну, в этом плане я согласен с Юлей, что действительно мало и более масштабно нужно было подавать мероприятия. Нужно было сформировать вот в глазах жителей города, что их мнение действительно важно, чтобы их как-то заинтересовать в этом. Это одно. Второе, я хотел бы еще откомментировать по поводу вопроса, который обращается вот в историческое наследие города. Почему нам обязательно это нужно использовать в разработке будущего логотипа? Я звернула на вашу реакцию, когда вы слушали легенду, так? Да, совершенно верно. Оно может быть действительно там богатым, историческое наследие. Но, возможно, это не пригодится в будущем, да, в видении, вот, в будущей концепции, в том, как мы видим развитие, да, нашего города. Возможно, действительно можно отображать такие аспекты, как зеленый город, как мекка для привлечения кадрового потенциала, например, в сфере IT, и делать его таким образом, ну, скажем, интересным в плане вот обустройства инфраструктуры, да, вот для того, чтобы люди были заинтересованы приезжать и развиваться здесь, реализовываться. Вот. Второе, что хотелось сказать, это то, что нам не обязательно в разработке логотипа использовать ассоциации прямого порядка, либо первого там порядка, либо второго. То есть не обязательно отображать цветы, не обязательно там отображать сумки. Когда у нас есть четкое техническое задание, то как, ну, концепция, да, вот та, о которой мы говорили, то, чего не хватало в данном случае, мы понимаем, по каким критериям оценивать уже. И дизайнер понимает, что нужно передать за счет логотипа, ну, за счет графических каких-то элементов. Это могут быть какие-то штрихи, цвета, формы, которые поддерживают вот эту концепцию. Это может быть просто надпись без знака. Шрифтовое начертание. Я себе просто уявила дизайнером, так, я сідаю малювати бренд міста Суми, тобто отак з порожнього листа я не можу намалювати, тобто мені потрібна якась матриця складова, тобто або легенда, яку щойно розповів Сергій П'ятаченко, або про золото, про яке говорила Анна Коршунова, тобто треба від чогось відштовхуватись, правильно зрозумів? Да, совершенно верно. Как выглядит процесс обычно? То есть дизайнер видит какую-то концепцию, да, которую ему там передал отдел. Он для себя генерирует визуальные образы. Он рисует это на бумаге, он пишет слова на бумаге, делает разветвленную схему ассоциаций, да, которые у него там связаны с заданием. И после этого уже выдает в виде эскизов те или иные образы. Вот. Ну и далее уже на этом ославятся. Сначала эскизы имеют какую-то примитивную простую форму, дальше уже задаются цвета, ну и более там строгие какие-то очертания и так далее. Вот таких вот дизайнеров, я считаю, в нашем конкурсе, так, это был такой довольный стиль вольного плавания, ну, так? Ну, получается так. Кто на что гаразд малював, у кого, власне, что ассоциируется, тобто такой официальной такой позиции не было, так озвучено. Юля? Я бы хотела немножко дополнить слова Олега. Если говорить о том, как делать логотип территории, вообще брендинг территории,
Я бы говорила о том, что да, нам нужна стратегия, как некая цель. Куда мы идем, зачем мы это делаем? Нам нужно понимать, ну, допустим, к примеру, мы хотим стать зеленым городом, где будут люди жить, приезжать сюда семьями, зарабатывать здесь деньги, причем там работать в разных сферах, да, допустим, по всему миру, но платить здесь отчисления в местный бюджет, как предприниматели, например. Сейчас таких очень много, но неважно. То есть нам нужна какая-то некая концепция. Пусть мы возьмем это для примера, чтобы было понятнее. Вот мы выбрали такую стратегию развития города. К примеру. Дальше. Проводятся социологические исследования, и мы выясняем, что на самом деле жители города думают и жители других городов, которые к нам могли бы переехать. Это будет аудитория, которая нам интересна, которую мы хотим привлечь. Да? Мы проводим соцопрос, что они думают о городе, что они о нас знают. Тобто социологичное дослідження, да. Идея, такой червоный... Да. Дальше мы смотрим. Люди знают о Сумах, что это, например, тихий... Там, зеленый город. Отлично. Это прекрасно ложится на нашу цель, чтобы они так о нас думали и приезжали к нам жить. Да? Или наоборот, они думают, что это какой-то промышленный город. Угу. Значит, нам обязательно надо в логотипе показать, что мы не промышленный город. Это ошибочное мнение. Да? Мы уже давно не такие. То есть мы выявляем, какие мысли о нас в головах нужной нам аудитории помогают нам прийти к нашей цели. Привлечь эту аудиторию в город, а какие мысли мешают. Угу. Дальше вот это все уже ложится дизайнеру, да, который раскладывает это в ассоциации, смотрит, какие ассоциации позволяют одновременно показать, какие образы одновременно помогают показать, что мы зеленый, красивый город для жизни и что мы не промышленный. Да? И вот уже отсюда вот тот фундамент, о котором вы говорите, который становится для него... Да, прямая каркас всего. Да, так? Каркас. Сюда могут ли легенды, если они помогают нам показать, что мы классный зеленый город для жизни, да, там, или что мы не промышленные, или еще что-то такое. То есть сюда может пойти все историческое подспорье, все, что помогает нам продемонстрировать нужную мысль. И после этого уже команда дизайнеров, иллюстраторов, шрифтовиков, объединенная арт-директором, потому что кто-то этой всей командой должен управлять, да, делает уже окончательную визуальную концепцию. Ну вот. Теперь переходжу, мабуть, основное запитання у нас є. Так, пане Сергій, будь ласка. Бо мені здається, що тут ми трохи залякуємо потенційних учасників, яким треба мати цілу команду, арт-директорів, головних бухгалтерів, генеральних продюсерів. Про яку команду ви говорите? Уточніть, будь ласка. Ні, про бухгалтерів? Дайте я закінчу думку. Так. Не так давно закінчився конкурс на логотип міста Коломия. Це Івано-Франківська область, районний центр. Взяли участь там більше 150 учасників. На відміну від наших, і переміг там аматор, який намалював близько 30 ескізів, кожний був кращий і кращий, і ось один із них одностайно переміг, і він став переможцем, отримав аж 10 тисяч гривень, на відміну від наших. І, тобто, творча ідея, а я трохи знайомий з процесом творчості, може прийти в будь-чию голову. І якщо людина захоче взяти участь ось в продовженні цього конкурсу логотипів, то йому не треба лякати, що він не професіонал, а хай бере ручку, олівець і творить, і раптом ця ідея прийде саме йому в голову. Я маю вас перебити все ж таки. Знову. Не пересмикуйте. От, власне, не йшла мова, якщо правильно уточніть або поправте мене, про цілий штат бухгалтерів, а просто йшла мова про команду дизайнерів, які будуть доповнювати один одного. Коли ми пишемо текст, ви теж пишете тексти, ви прочитуєте або даєте дружині, щоб вона прочитала, так? Ніколи. Ви собі тільки довіряєте. Ну, да, я согласен с тем, что принимать участие могут все люди творческие или те, кто считает себя творческими людьми. Но так или иначе, этим процессом должен управлять руководитель, человек, который в этой отрасли работает довольно-таки давно. Эта команда может быть как на базе какого-то одного агентства, так и собраны, например, там отдельно люди, которые принимают участие ну, где-то там ну, по отдельности. Но мне кажется, что если мы устраиваем конкурс среди аматоров, то это рулетка, в которой результат будет непредсказуем. Может выстрелить, а может и не выстрелить. Есть самородки, а возможно, и не встретите, так, какие-то уникальные. Да, совершенно верно. Мы знаем, что логотип Nike, да, мирового бренда, разработала студентка. Но так или иначе, это было попадание в точку. Важно, чтобы в процессе разработки бренда был хотя бы один профессионал. Из двух человек был хотя бы один. Но когда один человек не знает, что он предлагает, а второй не знает, принимать это или нет, и принимает наугад, то ну, в итоге получается очень непредсказуемый результат. Команда двух людей без бухгалтера.
Попередній герб міста Суми, який був прийнятий у 1972 році, ось там із цими шестернями і колбочками, намалював учень школи художників-оформителів. Один із них, вони дали їм завдання, і оці учні намалювали на конкурсній основі, і один з кращих учнів переміг. Перший герб міста Суми 1781 року теж намалював один німець без команди, Сіві намалював. Потім іще але були був шанс варіанти. Його обрати або шанс його не обрати. Там. І все ж таки, коли ви звертаєтесь за допомогою, там, скажімо, медичною або до перукаря, вам пропонують конкурс спроб, так і помилок. І все ж, ви до кого звернетесь? Для того, хто без конкурсу мені допоможе. А якщо просто для цього... Суть в чому була, як на мене? Можна було б піти найпростішим шляхом. Знайти гарне рекламне агентство, заключити з ним договір між міською радою і гарним рекламним агентством, заплатити їм гроші, і був би гарантований результат, і його б мовчки влада би впровадила, і всі б звикли, бо, наприклад, там якісь логотипи LG там, чи McDonald's, написано просто McDonald's. Ну, мені як жінці не... одразу Коко Шанель, так? Оце простенькі, ну, не буду там судження, так? Але дуже простий, звичайний, але який сенс, ну, він несе. Везло, там Далі Сальвадор намалював Чупа-чупс, а Енді Ворхол намалював емблему Rolling Stones. А хтось просто там якийсь хлопець намалював, і воно стало емблемою. Але я до чого, що суть цього конкурсу була не тільки в тому, щоб знайти гарну картинку, а, як я розумію, в тому, щоб ініціювати процес серед сумської громади осмислення, що таке місто Суми, яка його концепція, куди воно йде, і залучити максимальну кількість людей. Навіть якщо цей перший етап виявився невдалим з точки зору результату, він абсолютно вдалий з точки зору привернення уваги і того, що кожна людина, не влада вирішує, як, що буде намальовано, а кожна людина має право і малювати, і вибирати, і голосувати, і критикувати. Ну, так, я лише думаю, 480 голосів, яке ж привернення уваги? Місто скільки офіційно? 350 тисяч, 280 тисяч? Аж 500 тисяч чоловік взяли участь, а ще 5 тисяч розкритикували. Напівпорожні, так, або напівзаповнені. Так, Юлія, так, кілька хвилин, у нас чекає учасник. Така дискусія. Но есть правда и в ваших словах, и в наших. Две ремарки. Первое. Какая цель логотипа? Если мы хотим просто сделать, ну, побудить патриотический дух, да, заставить жителей задуматься, о своем городе, отлично. В таком случае вариант привлечь как можно больше аматоров, студентов. Формирование громадського суспільства. Отлично. Тогда подходит тот вариант, который предлагаете вы. Если мы хотим действительно логотип, который продает, помогает зарабатывать городу и решать нам его задачи, ничего. То нам нужна, там есть варианты, то нам нужна команда профессионалов. Но даже создавая команду профессионалов, мы можем привлечь общественность, создать общественные слушания, о которых вы, по-моему, говорили, или Ярослав, я вот сейчас путаюсь в показаниях. Но тем не менее, то есть мы можем привлекать к этому процессу общественность. Ну вот если будем говорить о технических особенностях, я скажу, чем плохи те логотипы, которые были представлены. Почему они не смогут жить? Ну, треба попросити жить. Давайте спочатку, авторів відійти від екранів. Спочатку. Якраз автор з нами на телефонному зв'язку. Владислав Михайлів, місто Івано-Франківськ. Він є одним із переможців конкурсу логотипу міста Суми. Владислав, вітаю вас. Доброго вечора. Власне, розкажіть, яке уявлення у вас було про місто Суми, від чого відштовхувалися, зображуючи логотип міста Суми, і ваше враження від конкурсу як учасника? Ну, насамперед, відштовхувався від утворення цього логотипу саме, чому саме квітка? Форма квітка – це символ, перш за все, символ краси, символ життя, родючості, процвітання. Концепція квітки в брендуванні не є нова. Мені важливо було подати візуально її по-новому. Тобто от квітка не тільки асоціюється з чимось таким, от були такі думки, що це квітники там, і так далі. Це був напрям в більш енергетичне, більш таке філософське спрямування квітки. Можу взяти недалеко і це от, логотип Євро 2012 року, переміг французький дизайнер, наскільки не пам'ятаю. Так само була квітка і... Тобто, йде мова про те, що
квітка в позиціонуванні України сприймається квітка як Україна. Взяти вінок, те саме сакральне значення. Тому саме квітка була таким символом для розробки цього проекту. Угу. Щодо участі в конкурсі, от вам все зрозуміло, не все зрозуміло. За підсумку, у нас два переможця. От, власне, в мене запитання буде до експертів, але у вас спитаю як учасника, чи може у міста бути два логотипи? Все ж таки, у міста має бути один бренд, впізнаваний? Ну, наскільки я розумію, там така вийшла трішки путанина з тими... То, що мав і так далі. Ну, свою оцінку щодо цього голосування вже винесла конкурсна комісія з відкиданням там тих неправочинних голосів. Ну, але менш за все, ну, моє ставлення до такого голосування, звичайно, що негативне. Хотілося б, щоб це було все чесно і щоб це було справедливо. Звичайно, боратися на якісь такі інтернет-голосування, на мою думку, не є доцільним. Але все-таки, на мою думку, щось тут нечисто. Звичайно, що переможець повинен бути один. Ну, наскільки я знаю, що це все вирішує, напевно, голосування обласних депутатів, обласної ради. І тому ради, вони так будуть вирішувати, напевно, все-таки один варіант. Чи це якісь окремі будуть збиратися персонали по брендуванню і вирішувати вже між собою, хто отримує, ну, власне, перемогу. Скажіть, будь ласка, на цьому етапі от організатори конкурсу виконали свої зобов'язання перед учасниками? Ну, на цьому етапі мені поки що ніхто не телефонував, не пропонував ніякі укладання договору, хоча я сам зателефонував до пані Людмили Фасенко і спитав, чи вже договір там якось чи юристами він складається, вони мені запевнили, що вони вже в розробці, і тільки воно все буде в юридичному плані, вони мені зразу зателефонують, я дадуть знати, і надішлють мені цей лист з підписанням, адже я запевнив, що я готовий, звичайно, ознайомлюючись з тим договором, підписати цей договір про передачу авторських прав. Ви готові передати авторські права, так? Так, але мені потрібно все-таки ознайомитися з цим договором, але я готовий, бо все-таки ж брав участь, ознайомлюючись умовами конкурсу, і там було вказано, що переможець зобов'язується передати цей. Вам говорили про строки, чи не говорили про строки, в рамках яких будуть з вами укладати цей договір? Щось обіцяло з приводу строків? Ну, насправді, з приводу строків мені не дуже зрозуміло, все-таки в умовах конкурсу там пише, що в трьохдневний срок. Трьохдневний срок уже минув, і тому я не знаю, я от власне так більш-менш тримався з вашою кореспонденткою з ЮАСУМа, і вона більш-менш вводила в курси щодо цих строків. Але я сам не знаю, я не знаю ці строки, не знаю, чи все пішов відлік, чи не пішов. Там певний відлік може бути по подачі. Тобто я ще сам, напевно, ви не по темі звертаєтесь, бо я сам хотів би знати цю всю свою. Ну, ряд шаржів виникло з приводу строків, так ми знаємо Дмитра Ростворця, повисіть на дроті. Тобто там зображені і сумка, і елемент логотипу. Владислав, до речі, ви з нами ще й досі? Так, я тут. Я знаю, що ви любите так саме іронічна людина. От що ви скажете з приводу жартів? От жартують, що пелюстки, троянди схожі на черевики. Ну, насправді, мені з цього трошки, так би мовити, з іронією, тому що люба здравомисляча людина, безумовно, можна показати будь-що під кутом, під будь-яким освітленням, от навіть взяти з деяких слів, викинути бок, смішне слово. Звичайно, що даний логотип не можна сприймати по частинах, його потрібно сприймати цілісно, і він несе енергетику цілісності. Тобто викинути якісь пелюстки, поставити з боку, звичайно, це смішно, можна проводити якісь певні аналогії, але
Я вас можу просто запевнити, що даний логотип ви берете, заходите, допустимо, в дитячий садок і показуєте, і діти скажуть, що це квітка. А що вже потім там, це вже неможливо. Перше враження, воно формує, тобто мається на увазі, формує якусь таку загальну, і воно вже карбується в пам'яті, як даний логотип. Ну що ж, Владислав, я дуже дякую вам за те, що ви знайшли час і поспілкувалися з нашою студією. Ми продовжуємо розмову. Я от хотіла запитати у пана Ярослава Яненка, власне, як ви прокоментуєте от два учасника у міста Суми? Може бути два логотипи? І що ви можете сказати от з приводу виконання договорів, так, між організаторами і учасників конкурсу? Ну, чи може бути два логотипи? Теоретично, можливо, все. Може їх бути і більше, да? Але питання – навіщо? Да? Навіщо? Якщо, наприклад, у нас буде якась серія сувенірної продукції для туристів, одна зроблена в одному фірмовому стилі, інша – в іншому, можливо, цілком якісь будуть продаватися краще, інші – гірші, і тоді, як то кажуть, споживач розсудить. Але, звичайно, краще, коли це один логотип, все ж таки, коли використовується вже єдиний стиль. Але справа в тому, звучало, що мають розробити команда професіоналів. І згадав автор Євро-2012. Я пам'ятаю цей логотип, коли його вперше презентували. Зараз ми до нього звикли. Ці квітки, коли там, може, схожа фігура голкіпера, який з рукавицями там розставив руки. Але коли його презентували вперше, я пам'ятаю, багато казали, що це зробили, чому так, чому нема ніякого живого персонажу. А в минулих чемпіонатах були живі якісь персонажі, істоти. Потім звикли. Так само і з логотипами міст, які приймали Євро-2012. Чи всім вони подобалися, чи ні, чи всі використовуються, теж питання. Ну і нарешті, стосовно теж доволі професійної розробки, ну, мається на увазі професійної в тому плані, що розробляла команда професіоналів. Можливо, про них вже всі призабули. Розробили двох фірмових персонажів. Їх звали, здається, Спритко і Гарнюня. Їх презентували, але викликало такий шквал негативної критики, що потім від них відмовилося. Тому розробка професіоналів – це не гарантія, що мешканці приймуть цю розробку. Через час, можливо, якийсь. Але, на що треба орієнтуватись? На професійність того, хто розробляє, чи все ж таки на світосприйняття цієї емблеми, цього бренду жителями? Мабуть, треба готувати. Це дуже довгий процес, це не два місяці. Дійсно, мають бути якісь слухання, прес-конференції. Люди мають зануритися трошки в цей процес. Тобто не відсторонитися і сказати, це не про нас, ну хай приймають собі. Ми от запрошували, нагадаю, нашим глядачам, які долучилися до нашого ефіру, що до цієї теми запрошували заступника мера, секретаря міської ради Андрія Баранова, організатора цього конкурсу, але він відмовився. А от давайте поставимо себе на його місце. От, власне, що робити в цій ситуації? Іде певне гальмування, тобто договір не укладається. Говорять про те, що є офіційна причина на лікарняному, але все ж таки йде тиждень, минає другий тиждень, і знову якось воно все витає у повітрі, нічого не вирішено, не зрозуміло. Тобто це буде переголосування. От як бути в цій ситуації? Чи абсолютно сприйняти оці логотипи фінальні, да, які і з ними далі працювати? Чи все ж таки переголосувати, що буде між двома, хто буде основний, хто не буде основний? Ну, у конкурсу мають бути підсумки, мають бути переможці. Один, два. Вирішили, що, наприклад, два переможця, і якось їх треба все ж таки вирішити. Я запропонував би зробити обмежену, як то кажуть, лімітовану серію, як товари йдуть, а, ну, вибачаю, що порівнюю місто з товаром. Да. Ось, не зовсім коректне, можливо, порівняння, але кожен товар іноді створює там до Нового року, до інших свят лімітовану серію. Тобто може бути лімітована серія якоїсь продукції сувенірної, і щоб це було втілено. І прихильники того чи іншого бренду, логотипу могли придбати, наприклад, чашку з цим логотипом, яка створена. Вам який особисто сподобався? Що більше? От, який логотип вас вразив? Чи всі вони відповідають технічним критеріям необхідним, пане Ярославе? Критерії технічні, ну, там, можна сказати, кілька. Перший момент, при зменшенні не має втрачатися жоден з важливих елементів. Мають бути в чорно-білому кольорі однаково привабливо виглядати.
Ну і якщо ми кажемо про те, що цей логотип буде використовуватися і українською, і англійською, то, звичайно, має читатися однаково, і дизайнерські елементи не мають пересуватися. А от з квіткою якраз, яку був автор в ефірі, там, якщо ми зробимо англійською мовою, то там літера «У», ну, як «Y», да, там схожа, вона пересунеться трошки, і вже не буде цього ефекту квітки, да, уявимо собі, да, от буде. Тому в чорно-білому варіанті теж те, що я бачив розробки, вони трошки похмурі. Можливо, там не треба робити відтінків сіро. От я казав на початку, що варто давати авторам доробляти свої, вдосконалювати свою роботу. Тобто це довгий процес. І тоді ми прийдемо до якогось результату. Один з учасників і фіналіст, переможець Дмитро Растворцев не зміг прийти до нашої студії, але він записав відеозвернення. Я пропоную режисерам поставити його і послухати. Доброго дня. Я перепрошую, що не зміг прийти на передачу, але в цей момент у мене буде ще інший захід, тому я вирішив записати коротке відео. Наскільки я зрозумів, зараз є два питання. Чи підписав я договір про передачу майнових прав і що буде далі? Відповідаючи на перше питання, у мене приходить, крутиться в голові сцена із фільму про капітана Врунгеля, коли вони під час відпливу яхта «Біда» застряла між скелями, і старший помічник Лом каже Врунгелю: «Христофор Боніфатіч, измерить температуру забортної води не представляється возможним із-за відсутствия такової». Тобто договор я не підписав в силу того, що я його не отримав. Підписувати, собственно, нічого. Тепер, що буде далі? Хто його знає, якось воно буде. Але наразі в мене є підстави не довіряти організаторам конкурсу, в силу того, що які там були всі штуки, я їх писав в інтернеті. І сумніватися в чесності і прозорості конкурсу. Дякую, Дмитро Растворцев, «Вільна Україна», спеціально для каналу «Юа Суми». Па-па. Дмитро Растворцев, власне, оцей його коментар. Хотілося б звернутися, от Юля Шатава, експерт з маркетингу. Є два переможця, є два логотипи, і є інформація, яку ми знаходили і чули під час коментарів офіційних осіб. Ми запрошували сьогодні заступника мера, секретаря міської ради Андрія Баранова, також директора агенції промоції міста Суми Людмилу Фесенко, аби вони прокоментували, але вони не прийшли на ефір. І була інформація про те, що ці логотипи якимось чином можуть об'єднати, потім віддати професіоналам, провідним дизайнерським студіям на допрацювання, як взагалі таке практикується, і чи це не є такою подвійною роботою? Спочатку логотип, потім допрацювання. Що за цим може критися? Які ризики? Ну, опять-таки, може ли бути два логотипи? Не може. Победитель должен бути один. Что будет, если взять эти два логотипа как идею? Вообще, если их поставить рядом, то можно увидеть, что они из двух разных миров. Один более такой сдержанный и по цветам, и по очертаниям. Второй более такой веселенький, да, какой-то более такой романтичный, что ли. Как можно теперь на основе этих двух логотипов сделать один? Ну, то есть мое мнение, что это, в общем-то, дорога в никуда. Я бы... Ну, как бы я вижу единственный вариант, это провести дополнительное голосование между этими двумя вариантами логотипа, все-таки выбрать одного победителя окончательно. Возможно, вот здесь есть шанс привлечь больше людей к голосованию, как-то более, сейчас уже благодаря эфирам, интернету, многие уже увидели, да, голосование кончено, возможно, возобновив голосование между двумя работами, мы даже получим сейчас такой вот вирусный эффект, больше голосов, больше людей, которые выскажут свое мнение. Выплатила деньги победителю, соответственно. Что делать дальше с этим логотипом? Не знаю, с какой целью его создавали. Ну вот, соответственно, может быть, использовать. Может быть, доработать, да, может быть, вот взять его за основу и действительно доработать. Может быть, есть смысл запустить параллельно процесс создания логотипа уже там командой. Большой, маленькой, неважно, с бухгалтерами или без. И посмотреть, что, возможно, в итоге это все сойдется куда-то в одну точку, и мы будем знать, что уже вот наверняка. Но создать на основе этих двоих один логотип... Ярослав Яненко.
нереально. Згоден. Створити один це логотип з двох. Це звична практика. Коли розробляється логотип, потім передаються іншим, вони якось об'єднують їх. Ні, вибирається один варіант. Угу. Переважно завжди так. Тому стосовно стосовно переголосування, ну, чесно кажучи, я не знаю, чи треба. Да? От, взагалі, от, справа в тому, що конкурс, який провели, є логотип. Якось його будуть використовувати, дійсно, в якійсь продукції один або два. Але ж це ж не означає, що через певний час не можна провести ще один конкурс. Чи не є доцільне і таке подвійне витрачання заощаджених коштів? От пан Сергій П'ятаченко казав, що в умовах заощадження 15 тисяч – це такий нормальний гонорар. Що, в принципі, в Коломії за 10 тисяч гривень студентам замовляли роботу. І коли, не студентам, там брали участь з усієї України, просто у них був такий фонд 10 тисяч. І потім замовляти ще одне агентство, так, яке буде працювати, тобто така подвійна робота, подвійне витрачання коштів в умовах тотального заощадження в нашій країні, Олеже. Я считаю, что ну, так уже произошло. Из этого нужно сделать определенные выводы. Нельзя принимать два логотипа вот в том виде, в котором они есть. Теоретически можно сделать два логотипа, либо же один логотип там, в каком-то виде в стиле вариативного дизайна. Это есть там, на практике некоторых городов, насколько я помню, у Берлина такой есть, у Мельбурна. Но это должно быть объединено одной концепцией какой-то. Сейчас... А хто з вас, до речі, голосував і брав участь у цьому конкурсі? Всі проголосували? Ні, по-моєму, ні. Ніхто не голосував, так. І, до речі, я хотіла от зачитати, просто пропущу цю інформацію. Технічний бік, так, от Владислав Філатов написав, відомі проблеми із сайтом, можливі проблеми із реєстрацією та авторизацією на сайті. Вирішується на найкоротший термін, на сайті реєстрація проходить без проблем, але не приходять листи для активації аккаунту. Активацію поки що проводять адміністратори сайту в ручному режимі, тому якщо ви не отримали листа, то все рівно під своїм логіном та паролем зможете зайти на сайт трохи пізніше, після реєстрації. Тобто є така технічна сторона і по відгукам у соціальних мережах, і на провідних новинних сайтах я знаходила багато подібних скарг. Продовжуйте. Так вот, я считаю, что... Немножко збилася з мислі, що хотів сказати до цього. Что два логотипа в данном случае принимать нельзя, конечно же. Из этого нужно сделать выводы. Возможно, ну, заплатить участникам, те, которые вышли в финал, на мой взгляд, в любом случае нужно. Нельзя их оставлять в обиде. Они со своей стороны, мне кажется, выполнили все условия. Возможно, со стороны города списать эти средства на развлечение города, да, тех граждан, которые там принимали участие. Сергей Пятаченко. Вырахувати з кишені тих, хто так організував конкурс. Може бути. Ну, чесно кажучи, я погоджуюсь з усіма, що не може бути двох фіналістів. Це як в футбольному матчі. В фіналі двоє грають, і щоб нікого не образити, то дві команди стали переможцями. Завжди після цього є серія пенальті. Тому треба... Я б хотіла все ж таки розкрити от таку таємницю. Я запросила психолога сьогодні, і все ж таки хотілося, щоб вона сказала, от психологічної точки зору, от ми маємо... Два фіналіста, п'ять брендів, які найкраще всього сприймаються, які мають слугувати позитивним іміджем і просування міста Суми, промоції культурного, економічного, соціального потенціалу. От зараз режисер може за моєю спиною демонструвати ці логотипи. Пані Тетяно, прокоментуйте, власне, який вам логотип найбільше всього сподобався, от як професіонал, і як вони впливають на нашу підсвідомість і в плані брендингу. Да, ну я пока не буду говорить, что мне понравилось, чтобы не выступать защитником какого-то конкретного логотипа. Но я хочу сказать, что при разработке логотипов обязательно привлечение психологов. Дело в том, что вся та символика, которая нас окружает, она на самом деле очень сильно на нас воздействует, на наше бессознательное, а потом уже начинает проявляться в нашем поведении. И это нужно учитывать. Как пару примеров я приведу. Допустим, красный цвет мы все воспринимаем как цвет активности и так далее. Да. Но с другой стороны, если мы человека поместим в красную комнату, у него действительно повышается давление. То есть символика цвета совпадает с его реальным влиянием на поведение человека.
либо, допустим, участники спортивной команды, которые находятся в черной форме, они всегда более агрессивны по сравнению с участниками в других цветах. Поэтому на самом деле все это очень серьезно. И когда мы видим конкретную форму, видим конкретный цвет, который воплощен в конкретном логотипе, мы сами того не осознавая, но мы подвергаемся определенному психологическому воздействию. И как оно потом выльется, трудно, в общем-то, говорить. Я, конечно же, за социологические исследования, безусловно, но тем не менее обычный человек с улицы, он же не осознает влияние данного логотипа, данной формы, данного цвета на свое подсознание. То есть все-таки в команду экспертов нужно включать психологов, чтобы не наделать каких-то негативного влияния на наших людей, которые будут видеть этот логотип. Но очень кратенько, я больше буду останавливаться на логотипах, которые вышли в финал в большей степени. Но, допустим, давайте вот возьмем сахар. Это не просто сахар, это совокупность квадратов. Что такое квадрат? Это устойчивость, это прямолинейность, это трудолюбие. Есть такое у сумчан? Есть. С другой стороны, это отсутствие креативности. Есть такое у сумчан? Есть такое. Кроме того, обратите внимание, квадрат, не полный квадрат, то есть он разомкнутая фигура. Психологи, которые знают слово гештальт, психология, они скажут, это разомкнутая фигура, это не очень хорошая фигура, потому что разомкнутость предполагает, она должна быть чем-то заполнена. То есть что я могу сказать? Мы видим суммы, которые ощущают, что-то не то в жизни происходит, а вот что... Они не могут понять четко. То есть нет лидера в сумах. Мы это видим по данной фигуре. И, в общем-то, и этот сахар, как бы сахар, он может быть заполнен чем угодно. Может быть позитивными формами активности, может негативными. Наступную фигуру попросим да, режиссера продемонстрировать. Давайте квитку. Вот квитку да, зараз... цветок. Да, давайте по цветку. Значит, дело в том, что цветок и там еще... Квитка сумма. А, вот это вот кружочек. Дело в том, что этот и то, что с цветами, тут у нас одинаковая форма, это называется овоид, яйцеподобная форма. То есть о чем говорит овоид? В яйце, в общем-то, два как бы центра. Один центр, где находится зародыш, это база, и второй центр, который находится, ну, питает это яйцо, это вторая часть. Обратите внимание, и здесь, и в цветке база есть, то есть основа есть, культура есть, традиции есть, о которых сейчас говорили. А вот вторая часть цветка, и в том цветке, который победил, она абсолютно белая, незаполненная. То есть мы знаем, что у нас было в прошлом, но что нас ждет в будущем, у нас нет концепции. Владислав Михайлов, наступный бренд, да, логотип «Міста Суми». Да, вот здесь я хочу остановиться. Очень интересно. Обратите внимание. Давайте мы мысленно поделим вот этот вот рисунок на две части. Значит, мы знаем, что слева от нас это прошлое, справа будущее. Этот рисунок очень сильно ориентирован на прошлое, на традиции и так далее. На будущее, и то есть смотрите, что у нас там в прошлом, река Сумка, наше культурное наследие. А в будущем, вот то, что говорили, город Сумы, экологичный город, там, зеленый город, это есть в будущем. Вот. Но обратите внимание, уровень как бы ориентации на будущее очень маленький. В основном мы все автор. Автор видит Сумы в прошлом. Но очень любопытно, нижняя часть. Зеленый цвет – это цвет молодости, развития, это вы все знаете. Да? Значит, смотрите, мы тут видим три варианта. Я тут хочу чуть-чуть отвлечься. На самом деле, автор, когда это рисовал, он об этом не думал. Это все на подсознании. Но просто мы можем, это психология, это говорить очень долго, но мы, когда что-либо рисуем, мы рисуем свои мысли, свое восприятие действительности, восприятие суммы и так далее. Растворцева логотип. Зараз обратите внимание чуть-чуть. Смотрите, вот нижняя часть, он считает, что будущее сумм связано все-таки с молодежью. Нижняя часть, тут три группы молодежи мы видим. Очень зеленая часть, которая слева, это молодежь, которая повторяет жизненный путь своих родителей. Нормальная молодежь, ну как бы это нормально.
папа врач, сын врач, папа хлебороб, сын хлебороб. Это хорошо, это прекрасно. Средняя часть вот этой линии, которая выходит на букву У, это тоже молодежь, социально активная молодежь, которая ориентируется на работу в СУМах. Но вот третья часть, это вот линия затемненная, но острая, которая идет в будущее. Вот это на самом деле человек, который рисовал это, он, я понимаю, он это не осознавал, но на самом деле он видит, он ощущает, чувствует потенциал сум, лежит в молодежи, в креативной, но несколько агрессивной молодежи, которая хочет активно отстаивать свое мнение и активно идти вперед. Это есть. А эмблема, да. Логотип, що переміг, да. Так, один з двох Ростворцев, Дмитра, да. Ростворцев, да. Усміхнена, да. Сумка, ось ми бачимо. А, значит, что я тут хочу сказать? Обратите внимание, он включает несколько элементов. Значит, квадрат, то есть сумка, это на самом деле не сумка, смотрите, там у нас квадрат, там у нас треугольник и кружочки. Это три графических элемента, которые отражают три совершенно разные психотипа личности. Квадрат – труженики, треугольник – это у нас люди активные, лидеры, куда-то ведущие нас в хорошее направление. И третье – это глаза, то есть я имею в виду кружочки. Это люди, которые ориентированы на общение, то есть нормальное желание, в общем-то, объединить разных людей в одном месте. Но здесь, опять же, бессознательно наш автор проявляет некоторую излишнюю страхи и сомнения. Может быть, у него проблемы с общением с сумчанами. То есть, обратите внимание, очень сильные черные зрачки. То есть, у него с общением с сумчанами есть некоторые проблемы, что выразилось, он бессознательно выразил свое отношение к сумам. И еще обратите внимание на букву У. Во-первых, я не знаю, сам автор это осознавал или нет, но там, поеду, во-первых, окей, шрифты, так. Окей и победа. То есть в данном случае эта буква У, она в принципе хорошо считается европейцами и американцами. То есть это их Victory, язык. Так? Да. Во-вторых, обратите внимание, вот эта вот буква У, это где-то как-то ориентация, то есть как он видит суммы. Значит, с одной стороны, первый этап сумчан, мы это некое единство, это некое сообщество, затем мы движемся, а потом эта буква У плавно расходится на две части. То есть, куда сумы пойдут, он сам не знает. Ну, у нас уже завершується ефір. Я дуже дякую вам за такий фаховий коментар. Сьогодні ми із психологічної точки зору під іншим кутом подивилися на ці логотипи. Я також зверталася до користувачів соціальних мереж, аби вони поділилися своїми думками і коментами. Просто не можу їх не зачитати. Валентина Цукренко. Поєднати можна тільки, якщо засунути лапті в усміхнену торбу. Ну, жарт, безумовно. Я голосувала, а сумчани поки що не вбачають зв'язку між новим логотипом міста і новим покращенням життям у місті. Олександр Мартинюк. Не понравился ни один логотип, соответственно, не голосовал ни за кого. Конкурс изначально был похож на фарс. Станислав Шелемин. Нужно проводить второй тур как минимум. Игорь Лукаш. Большая половина населения. А что, был такой конкурс? Мерія Єлишеві. Погоджуюсь з Олександром Мартинюком. Конкурс перетворився на фарс, плюс вибір без вибору. Іван Мариченко. Я уже эту тему комментировал. Такие важные для города и горожан мероприятия необходимо объявлять заранее, а не за несколько месяцев до финала. Катерина Співак. Жоден злого не сподобався. Та організація конкурсу якась бредова. Як можна було обрати двох переможців, коли логотипу міста має бути один? Ну що ж такі коментарі наших користувачів в соціальних мережах. Я дякую нашим гостям за те, що вони взяли участь у нашій своїй правді. Сьогодні ми говорили про конкурс логотипу міста Суми. Всім дякую за увагу і залишайтесь з UA Суми.